Марка. Привіт! Чим займаєтесь? Нічим. Дивитесь мої пригоди? Тоді зразу після перегляду повчіть батьками правила дорожнього руху. Бо сьогодні таке сталося на дорозі. Як би це в школу не запізнитись? Знову сьогодні проспав. Привіт, Марк. Привіт, Таренко. Ти теж сьогодні запізнюєшся? Так, я сьогодні проспала. От і я. Казав мені тато, вставай, сину, а я ще трішечки полежу. От і долежався. Я так само. Ще й пішохідний перехід тепер чекати. Ми точно запізнимося. Ботане, привіт! Чого стоїмо? Як це чого? Машини їдуть. Ха, то що? Треба стояти, розумник. Це вам ботанам треба стояти, а ми підемо. Дивись, дивись, що роблять. Стійте! А ну стійте, от бешкетники. Так, вони такі. Ви їх знаєте? Так, це наші однокласники. А в якій школі ви навчаєтесь? Сьогодні урок математики відміняється. Єс! От пощастило! Зачекайте, зачекайте. У зв'язку з постійним порушенням правил дорожнього руху, сьогодні Олена Кирилівна з дорожньо-транспортного управління проведе урок правил. Доброго ранку, діти! Хіба вам не цікаво знати, скільки людей щодня гине, порушуючи правила дорожнього руху? Це та жіночка. Ага, ми її бачили на дорозі. Це дуже серйозно. І тому, якщо не бажаєте потрапити у лікарню або ще гірше загинути, виконуйте такі прості правила. Знаємо ми, переходити дорогу тільки через пішохідний перехід. Так. Тільки на зелений знак світлофору. Вірно. А якщо світлофору немає? Подивитися у різні сторони. Якщо машини не їдуть, то йти. А якщо стоїть регулювальник? Почекати, щоб регулювальник спинив рух машин і тоді йти. От і молодці. Сподіваюся, ви так і робитимете. Щиро дякуємо Олені Кирилівні за те, що провела урок. До побачення, діти, і будьте уважні на дорозі. Та що ми, діти малі, що будемо чекати? Справді, подивитись направо і побігти. Ах, викликайте швидку допомогу. Друзі, буває, коли порушуєш правила дорожнього руху. Ніколи такого не робіть і будьте уважними. На все добре.